Нас запросив на день народження дитячий оркестр «Калиненька». Йому виповнилось 80 років. Ви чули, як звучать цимбали, ксилофони, сопілки, бандури? Як щорівно з ними перекликається мелодія дзвіночків? На дні народження оркестр «Калиненька» було справжнє розмаїття народної музики. Оркестр народних інструментів у Палаці дитячої та юнацької творчості – найстарший дитячий оркестр в Україні. Він був заснований ще у 1935 році. Считаю, що це прекрасне поле для реалізації своїх творчих можливостей, своїх творчих установок каких-то. Очень полезно для молодежи, для дітей соприкоснутися з музикою. Я зустріла на концерті ведучу програми «Тіп-топ новини» Настю В'яткіну. Виявляється, вона вже рік грає на інструменті, про який кажуть, що у нього українська душа. У Палаці дитячої та юнацької творчості мені розповіли захоплюючу історію оркестру, який виховав кілька сімейних династій музикантів. Грають у оркестрі діти від 10 років, але нерідко до них приєднуються і дорослі музиканти, які так і не змогли розлучитися з оркестром. Что пожелать? Ну, во-первых, чтобы вот эта преемственность поколений не заканчивалась. Это когда бабушки приводят своих внуков в наш оркестр. И когда мамы приводят своих детей в наш оркестр. Это когда вот эта ниточка не заканчивается, и когда из нашего оркестра выходят талантливые продолжатели традиций народной инструментальной музыки. Они преподают, они играют, они презентуют наше украинское народное творчество за рубежом. Сегодняшний концерт? Очень, было просто великолепно. А чем вам понравилось? Ну, во-первых, это было высокое искусство, скажем, это был высокий профессионализм. И мой сын просто играет в этом оркестре, и как бы это был для нас праздник. Специально для программы «Тип-топ новости».